Механічний годинник з автопідзаводом Карнівал Карбон. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Засіпка стандартна метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм. Також йде пломба від виробника. Щоб налаштувати основний час, дату та день тижня, будемо використовувати штифт. Щоб налаштувати дату та день тижня, виймаємо його спочатку не до кінця. Ось так. Якщо будемо крутити за годинниковою стрілкою, будемо налаштовувати день тижня. Бачимо, що змінюється від іерогліфів до англійської мови. Якщо ви встановите показники з англійською мовою, у вас вони завжди будуть перекликатись на англійську мову. Якщо будете крутити проти часової стрілки, у нас буде змінюватись дата від меншого значення до більшого. Щоб налаштувати основний час, виймаємо штифт до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо час. Налаштувавши потрібне значення, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.